У великому інтерв'ю сьогодні спілкуємося із Віталієм Скоциком, доктором економічних наук, лідером партії «Країна», також екс-кандидатом у президенти. Вітаю вас! Ви сьогодні на Кіровоградщині, в Кропивницькому. З ким сьогодні зустрічалися? Доброго дня. Сьогодні в нас була низка зустрічей. Ми, на жаль, не можемо ще працювати в повному режимі. Чому? Тому що низка обмежень через карантин. Тим більше сьогодні такий сплеск, якого не було і за попередні місяці. Тому ми мали низку зустрічей, витримуючи всі правила. А це були представники фактично з усіх куточків Кіровоградщини. Тому що осінь, децентралізація, адміністративно-територіальний устрій – все це надзвичайно хвилює людей. А оскільки не завжди можна отримати відповіді із загальних засобів масової інформації, то такі зустрічі вони корисні. Тому багато людей, багато зустрічей, але в межах правил. Про що насамперед говорили? Це розбудова партії, чи це якісь інші меседжі у вас є, які потрібно донести до людей? Це були різні люди. Чому? Тому що ми розпочали політичну діяльність у 2014 році, створюючи потужну політичну силу, яка набрала дійсно дуже гарної ходи. Ми вийшли на перше-третє місце по місцевих виборах із 2015 року по 2018, але, на жаль, олігархічна політична система нас збила перед президентськими виборами. Тому нам треба було шукати шлях, як продовжити, тому що в 2014 році за нами пішло тисячі людей. Я нагадаю, що на виборах жовтня 2015 року ми пройшли в 373 районних ради, 178 міських рад, 6 обласних рад, а в інших обласних радах не дотягнули від 0,5% до 32 голосів. Тому треба було людям пропонувати продовження цієї роботи, і ми, власне, сьогодні це обговорювали. Разом з тим, сьогодні на зустрічах була низка людей, з якими ми раніше не зустрічалися, в тому числі і з інших політичних сил, тому що ось сьогодні ми почули, що бувший лідер одної з парламентських партій виходить тепер навіть з депутатського корпусу, і там також люди хочуть знати, що ж буде відбуватися і з ким продовжувати далі працювати. Тому це різні люди, за фахом абсолютно різні люди. Це лікарі, це вчителі, це військовослужбовці, це фермери, які працюють на землі, це ті, хто працює сьогодні в місцевому самоврядуванні, тому що з усіма цими перерізаннями громад, там, нарізання нових районів, нових правилах виборів, які відбудуться в цьому році, у людей дійсно є відсутність повноцінної інформації. Тому люди йшли для того, щоб обговорити всі питання від партійного будівництва до життя щоденного. І дуже було цікаво, що було достатньо багато питань і по зовнішній політиці, і по зовнішній економіці. А оскільки це все мої теми, то мені було дуже приємно спілкуватися. Давайте зараз з вами зупинимося. Саме на рішенні ви вже згадали переформатування територіальних громад. Наприкінці минулого місяця Кабмін прийняв рішення, яке, наприклад, для наших двох громад на Кіровоградщині стало дуже серйозним таким ударом. Тому що, наприклад, з Приютівської громади фактично, як вони називають, анексували дві сільські ради, які вже стали старостатами. Це Головківську і Ізмайлівську. І ще одна – це Попельнастівська, яку взагалі ліквідували. Тобто Кабмін прийняв такий перспективний план, але в результаті ми отримали повне нівелювання добровольності прийняття рішень таких в об'єднаннях громад. Мабуть, давайте почнемо трошки глибше, звідки з'явилося саме питання децентралізації. Корені йдуть до 2014 року, якщо брати новітню історію, як ми її називаємо. І тоді головна ідея була та, що попередній адміністративно-територіальний уклад нашої країни був зроблений десь в 50-х роках минулого століття. Тобто він проіснував 70 років. Звичайно, що змінилася суспільно-економічна формація, змінилася економіка, змінилася населення, демографічна ситуація в країні, треба було переглядати. Але все це потрібно робити, знову ж, не на рік, не на два і не на три. Попередня система спрацювала 70 років, тому якщо ми говоримо про щось серйозне, а це серйозна річ, чому? Тому що це економіка, це екологія, це соціальна складова, це люди, це їхнє життя. Тому треба було б дивитися дійсно на багато років вперед, як буде розвиватися країна. І тоді в 50-х роках був повний перепис населення, було проведено паспортизацію населених пунктів, було проведено на енергетичний баланс нашої держави. Потім всі міністерства подали план розвитку у їхніх фахових напрямках, що вони і де мають робити, як будувати. Далі Міністерство транспорту і інфраструктури прив'язало до них дороги, Міністерство енергетики прив'язало постачання електроенергії, таким чином. Тобто це величезний масив роботи. До речі, ті люди, які робили, ще в більшій частині живі, є на сьогоднішній день в країні. Цього, на жаль, не відбулося цього разу. Перепису населення ми не робили з 2001 року. Хоча вимоги Організації Об'єднаних Націй мінімум раз в 10 років. Все інше ми також не виконували. Тим не менше, в 2014 році, пояснюючи тим, що знову ж все змінилося, що в нас менше населення, і з метою того, щоб дати людям більше повноважень, ресурсів, працювати на місцях, йдемо в децентралізацію. Насправді мотивація 2014 року була така, що з економічною ситуацією в країні уряд ні той, який був, ні після нього, ні теперішній, не справлялися. Вони розуміли, що коли треба нести відповідальність, то краще її віддати на місця. Так з'явилася ідея децентралізації. Основою для децентралізації був закон про добровільне об'єднання громад, у якому, власне, людям дали можливість, що люди, будь ласка, між собою обговорюйте, депутати одної сільської ради, іншої, селищної. Якщо ви вирішили об'єднатися, тоді зробіть план, подайте його до обласної адміністрації, обговоривши на радах, і тоді ми його затвердимо Кабінет Міністрів, вас Центральна виборча комісія оголосить вибори. Через те у нас було декілька хвиль виборів у цьому процесі. Тоді затвердили план, що буде 1300 новостворених громад по всій території країни. А базою було 9900 сільських селищних рад, які були по всій країні нашої держави. На жаль, це не спрацювало повноцінно. Чому? Тому що методика, яку розробили, не була досконалою. І, власне, мотивації для людей у багатьох районах не було для того, щоб реально об'єднатися, тому що вони бачили, що попередні, які об'єднувалися, тільки третина були економічно самодостатніми, а 70%, коли поставало питання фінансування школи, дитячого садочка, фельдшерсько-акушерського пункту, вони побачили, що в них немає коштів. Тому із тих 9900 злишком місцевих рад об'єдналося у громади в 1029 громад біля 5000. А більша частина цей процес навіть і не встигла зайти. Тому на даному етапі уряд теперішній, вже попередній, власне, ініціював цей процес, вирішили зробити завершальний етап адміністративно-територіальної реформи. Для цього поставили завдання обласним адміністраціям розробити перспективні плани. А ви згадайте, як останні місяці протягом року нового президента змінювалося керівництво районів, обласних адміністрацій. Все це варилося в каші, де мало хто знав, що він буде продовжувати. І соціальний ліфт не завжди давав той ефект, якого чекали. Він в більшості випадків не спрацював. Тому якось це все вимальовувалося. І от відповідності до закону обласні державні адміністрації на 27 травня подали усі перспективні плани до Кабінету Міністрів. Кабінет Міністрів затвердив новий перспективний план розвитку території нашої держави, у якому тепер з'явилося замість 1300, яких планували об'єднаних громад, 1450. Але 120 із тих, які були попередньо створені, розформовуються і в ручному режимі передаються в інші ради. Тобто, якщо попередня хвиля була на основі закону про добровільне об'єднання, то зараз перехідні адміністрації в ручному режимі якимсь чином просто-напросто виписали отакий перспективний план, у який попали ті громади, про які ви говорите. Наприклад, і Приютівська, і Попельнастівська громади, наскільки я знаю, мають намір, одна вже точно подала позов до суду з приводу незаконного рішення Кабміну. Оскаржують його. Якщо, я так розумію, якщо спрацює цей позов, то і інші так само за аналогією зможуть відмотати це все? Тут є багато вузликів, зв'язаних одна до одної. Насправді, будь-яка громада, якщо вона подає якісь позови до суду, я не виключаю, що це було цілеспрямовано так зроблено, програє суди. Знаєте чому? Чому? Тому що в нашій Конституції адміністративно-територіальної одиниці громада зовсім не існує. Її немає. У нас є сільська селищна рада, у нас є село, у нас є селище, у нас є район, районні ради, але формування громади не існує. Вона там мала бути, але 31 серпня 2015 року, ви пам'ятаєте трагедію під стінами Верховної Ради, коли мали вносити зміни до Конституції, і там мало бути питання скасування районних, міських, обласних адміністрацій, ведення рад, виконавчих комітетів і, власне, основу всієї системи – громади. Але тоді була кинута граната, 4 воїнів Національної гвардії загинуло, 141 людина була поранена. Через те цих змін не відбулося. Тому основи навіть юридичної для формування громад навіть у першій хвилі із 2014 року до сьогоднішнього дня немає. Мало того, всі, хто стали депутатами місцевих рад або ті, хто стали службовцями у місцевих радах, вони теж під великим знаком запитання. Я переживаю, щоб часом їм колись не скасували тим, хто працював офіційно трудовий стаж. Чому? Тому що Закон про службу в органах місцевого самоврядування у нас датований ще 2003 роком. А він датований на той час, коли громади не було. Тому тут юридичних колізій стільки зав'язано, а це говорить про те, що з самого початку не було чіткої візії, як провести адміністративно-територіальну реформу в нашій країні. Як провести адміністративно-територіальну реформу в Україні, ви знаєте? Для нас дуже простим прикладом є Польща, сусідня Польща. Чому? Тому що коли розвалився соціалістичний табір, Польща в 1991 році зайнялася своїм укладом. Знову ж, спираючись на те, що роки пройшли, треба по-іншому робити. І вони тоді зробили всі необхідні кроки. Вони зробили перепис, вони зробили інвентаризацію, вони зробили інвентаризацію земель, вони зробили все для того, щоб зрозуміти, уявіть просту річ, це все рівно, що ви купили земельну ділянку, так? Ви перший раз на неї приїжджаєте, ви подивилися на неї, думаєте, і радитеся із тим, з ким ви приїхали, що тут ми побудуємо хату. Отут у нас буде басейн, от у нас отам будуть огірочки, а там у нас буде тепличка, а там у нас буде город, а тут у нас буде газончик, а тут ми закладемо гарний ставочок. Чому? Тому що тут низинка. Точно так само, якщо є господар країни, він дивиться на країну. Тобто, що в ній де є, де максимально ефективно можна це використати. Тому що воду ти можеш перенаправити, ліс можеш посадити, але територію ти не перенесеш. Тобто вона є такою, як вона є. Тому треба було зробити всі ці кроки. Зробити перепис населення, інвентаризацію, багато інших речей. Цього нічого не зробив. І для мене сьогодні зовсім не зрозуміло, як ми маємо заходити у цей адміністративно-територіальний уклад, який має бути легалізований фактично у липні місяці, тому що прем'єр-міністр проанонсував те, що зміни до Конституції будуть внесені ось уже до середини липня. Тому що ще один закон, який був прийнятий 22 квітня, поточного року, 2653, здається, його був номер, він був про зміни до місцевого самоврядування нашої держави. Він зобов'язував уряд вже на основі того, що зробили обласні адміністрації, розробити так називаємо етап субрегіонального структурування країни, тобто районів. От, наприклад, у нас тут на Кіровоградщині залишиться 4 райони. Ми починаємо з Олександрії, далі йдемо, власне, в Кропивницький, далі йдемо в Новоукраїнку, потім у Голованівськ. Тобто, якщо подивитися на картинку, то десь 740 тисяч виборців, які є на сьогоднішній день у Кіровоградській області, вони попадають в місцях 4 райони. І в цих районах по тому закону 2653 має проводитися вже голосування і вибори до районних, в даному випадку, рад, виключно по пропорційній системі. Тому для того, щоб попасти в районну раду чи в обласну раду, ти маєш обов'язково бути членом партії, а не мажоритарником самовисуванців, як було до районних рад раніше. Тому що там було правило 90 тисяч до, можна було йти мажоритарником. Але ми бачимо іншу ситуацію, що мало того, що адміністративно-територіальний устрій, що перспективний план, він намальований, як ми кажемо, на коліні, поспішно кимось, розписуючи кому що потрібно, то тепер ми бачимо і політичну боротьбу. Політична боротьба полягає в чому? Що якщо сьогодні скласти нових 50 громад, які з'являться в Кіровоградській області, то в середньому у кожній громаді вийде майже 15 тисяч жителів. Десь отак. Тому у профільному комітеті Верховної Ради почали інтенсивно обговорювати, опустити планку голосування за пропорційну систему до 15 тисяч. Чому? Тому що якщо ці зміни відбудуться, то фактично 4 політичних сили, які є в парламенті, між собою розписують повністю управління державою. Було 5, але от із тим, що один із лідерів одної з партій сьогодні виходить із цього процесу, фактично 4 буде розписувати між собою. Це ми зараз з вами говоримо про зміни до Виборчого кодексу, які прийняли минулого тижня в першому читанні, так? Це додатковий елемент до всієї цієї картини. Тобто закон про зміни місцевого самоврядування, який ми говоримо, далі закон про адміністративно-територіальний устрій, який мають прийняти в липні, далі закон, про який ми зараз говоримо, це Виборчий кодекс, власне, у першому читанні, який пройшов у Верховній Раді. Тому тут, якщо людина не володіє цими пазлами, то вона не розуміє, що відбувається взагалі у цьому процесі. І мені так здається, що картина і виписана таким чином, щоб максимальна кількість людей не розуміла, що відбувається. Новий Виборчий кодекс. Ми зараз виходимо фактично в виборчу кампанію. Так, у нас на осінь мають бути вибори. Так. Новий Виборчий кодекс знову підганятиметься під оцей весь процес в певних умовах. Про це ми з вами тільки що говорили. Які ще зміни нам готують законодавці, власне, як виборцям? Як виглядає зараз? Знову ж, прийде липень місяць. Що таке липень місяць для України? Це є літній сезон відпусток. Це літній сезон. Люди мало дивляться телевізор, мало дивляться за новинами. В цей період часу перед літньою відпусткою Верховна Рада має проголосувати той же адміністративно-територіальний устрій, затвердити перспективні плани, має прийняти в цілому Виборчий кодекс, має, в принципі, оголосити початок виборчої кампанії до місцевих виборів 25 жовтня 2020 року. Тобто розрахунок такий, що мало хто розуміє, що відбувається, і реакція буде абсолютно нейтральна, тому що, а потім, коли люди появляться на початку вересня чи в кінці серпня, то вони вже будуть стояти перед фактом того, що буде. Або перед адміністрацією, перед Офісом Президента і Верховної Ради. Тому так, тому оця стратегія, яка отак втиху, всліпу провернути таку велику, я не боюся назвати словом аферу, вона може мати два ефекти. Або це буде просто нести критичні наслідки для всієї нашої країни. Чому? Тому що ми вже обговорили, як не продумані всі етапи. Або ж народ в силу чогось проснеться в вересні місяці, побачить, що, ну чекайте, у нас реально забирають місцеве самоврядування. Реально декілька політичних сил розписують між собою Україну, тому що місцеві вибори, ви ж подивіться, це не Верховна Рада. Розпустити місцеві ради неможливо. От партія, яка прийшла до влади минулого року, вона хотіла це зробити. Вони в минулому році багато про це говорили, а зась не можна. Через те ось у Виборчому кодексі, у першому читанні, там чітко написано, що буде 2 дати виборів. Одна остання неділя березня і одна остання неділя жовтня. Так. Тому, якщо консультацій з людьми не було, а це жарт дуже поганий з українським народом, то в вересні в накладку до економічної ситуації, яка є в нашій країні, ми можемо очікувати дуже серйозних, негарних речей у нашій країні. Я дуже хочу, щоб цього не було. Я би всіми силами, я публічно закликаю тих, хто керує сьогодні країною, уважно рухатися в цьому напрямку. Була ж обіцянка. Всі ключові питання будемо обговорювати. Будемо обговорювати разом. На місцевому референдумі, на загальнонаціональному референдумі. Так, минулого тижня президент подав закон про загальнонаціональний референдум. А де місцевий референдум? Тому, ну, є більше знаків запитань на даний момент і того, що можемо аналізувати, чим відповідей на питання. І от сьогодні було багато людей, з якими зустрічалися, які сьогодні з регіонів, які запитують, як далі? Як далі? Як нам жити? Тому що комусь у Києві, який розписує фломайстером там громади або території, або райони, для нього це таке діло, це карта, на якій ведеш там тим фломайстером чим-чим. А для людей це життя. До речі, питалися у вас люди про земельну реформу чи ні? Ну, земельну реформу ми багато в чому зрозуміли всі разом. І я був на Кіровоградщині в президентській кампанії. Ми тоді її гарно розкручували, розповідали людям, як повинно бути, що і до чого. Сьогодні не так багато було дискусій по земельному питанню. Чому? Тому що більшість людей володіє, що відбувається, власним предметом. А відповідь на питання, що відбувається з предметом, ми знову ж отримали підміну земельної реформи, а не земельну реформу. Тобто сьогодні от по дорозі до Кропивницького я давав інтерв'ю одній з польських газет. І вони запитували мене про те, що ми думаємо про земельну реформу в Україні. Так я вам скажу, що земельна реформа в Україні і земельне законодавство в Польщі – це абсолютно різні речі. Але завдяки приватній власності на землю в Польщі, завдяки тому, що там була консолідована сила, яка захищала це десятками років, які партії Стронніцтва Людового Польщі 156 років у цьому році. Вони єдина країна, які не пройшли колективізацію в соціалістичному таборі. Тому на основі приватної власності на землю, але не того, що якийсь олігарх може скупити кучу цієї землі. Ти не можеш скупити. Саме найбільше підприємство, яке сьогодні є в Польщі, це 14 тисяч гектарів. Тобто це саме велике, яке є. По нашому закону громадянин України може купити 10 тисяч гектарів. Разом з тим, ну, уявіть просту ситуацію. Якийсь хлопець, у якого є багато грошей, хоче купити не 10 тисяч, а хоче купити 200 тисяч. Він набирає 20 людей, яких фактично використовує як квартиру, підставні люди там купляють, продають, надає йому офіційну позику, щоб було зрозуміло, звідки прийшли гроші. І ці люди купляють, 20 людей купляє по 10 тисяч гектарів землі, і 200 тисяч фактично попадає в одні руки. Скажіть мені, хіба це земельна реформа? Звичайно, ні. Тому поляку важко це зрозуміти. Ми, українці, зрозуміли, що це афера. Але в чому є маленька можливість цього процесу? Що якщо до того часу, до 2021 року, до 1 липня, відбудуться позачергові парламентські вибори, ми реально зможемо відіграти ситуацію назад. Якщо ж не буде, ми наступаємо, ну, буквально крок за кроком на дуже фундаментальні граблі. І те, що відбувалося в країні з наступаннями там на мову, на релігію, на війну, може виявитися набагато легшим, чи те, куди ми заходимо за такими необдуманими змінами, починаючи з цього року. Ви досвідчений політик. Чи є така перспектива позачергових парламентських виборів? Те, що ми бачимо сьогодні, що фактично зміна уряду не принесла ніякого позитивного результату. І є така специфіка, що якщо ти реально хочеш працювати із світовим фінансовим середовищем, то в тебе має бути певна стабільність. Тому от якщо учора Кристаліна Георгіева, директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду, говорила обґрунтування, чому ми даємо гроші в Україні. Одне із ключових питань було те, що ми хочемо підтримати незалежність Національного банку України. Тому вони хочуть підтримати банк, щоб на нього не впливали політики своїми кроками, там, якимись діями там, і так далі. Тому є якась хибка підтримка. Але якщо не спрацьовує зміна уряду, не спрацьовує зміна міністрів, то наступний етап людини, яка приходить до найвищої посади в країні, це розпуск Верховної Ради. Тому на осінь ситуація економічна покращуватися не буде. Із тих грошей, наприклад, які дає Міжнародний валютний фонд, знову ж, 2,1 мільярда десь надійдуть найближчими днями, залишок буде розподілений на 18 місяців 4 порціями. Але якщо конвертувати в українську гривню 5,1 мільярда, який виділений, то це орієнтовно 135 мільярдів гривень. А ми не добрали з початку року за 5 місяців уже в бюджеті в порівнянні до минулого 300 мільярдів. Тобто те, що нам дають тільки на перших 5 місяців, це отакий маленький клаптик. Тому далі падає рейтинг президента. Що йому залишається робити для того, щоб утриматися до завершення терміну? Це теж класика політичного життя. Розпускати Верховну Раду. Тобто є критичність питання, коли вона настане. Чи це буде осінню, і це може бути разом з місцевими виборами 25 жовтня, що для країни було б не найгірший варіант, тому що все це коштує гроші. А можливо, це буде у наступному році. Тому стабільність – така річ, про яку ми поки що надіятися в Україні не можемо. Ви неодноразово згадували Польщу. Хіба не можна взяти досвід Польщі, відпрацьований, вже повністю відшліфований, і отак от насадити його фактично на Україну? Але я розумію, що така маленька ремарка, при тому, що у нас є різні менталітети. Ну, знаєте, я би не схилявся тут до різного менталітету. От у нас в Україні проживає 136 різних національностей. Я зараз на 10-му колі за останніх 5 років об'їжджаючи нашу країну. Я вам скажу, що немає в нас тої розбіжності, про яку так багато говорять. На релігійній основі, на національності, на мові спілкування і так далі. Це в більшості випадків політичні ігри і надумані речі. Тому, якщо ти дбаєш про країну і ти приходиш приходиш і пояснюєш людям, що ти робиш і як ти хочеш робити. Ну, я, для прикладу, працював певну кількість років у Криму. Моя мова спілкування українська. Я можу говорити російською, багатьма іншими мовами, але у Криму, у селі Гришино, в якому ми починали роботу, жила 31 національність. І коли я приїхав, я сказав людям, моє завдання дуже просте. Вони 18 років не отримали заробітну плату. А до того це був один з найкращих радгоспів колишнього Радянського Союзу в Криму. Я їм сказав дуже проста річ. Я не буду з вами спорити, хто з вас якої національності, хто якою мовою має говорити. Моє завдання... Це був 2009 рік. Моє завдання, щоб ви за півроку вийшли на заробітну плату на той період часу в середньому 5 тисяч гривень. І якщо я це зроблю, і ви нарешті взуєтеся, бо босами поприходили на ту зустріч, не було за що купити галошів гумових, от тоді ми будемо говорити про питання. І коли ми через півроку вийшли на цю заробітну плату, коли вони стабільно почали заробляти гроші, підійшов до мене один татарин, відсмихнув у руку і каже, ти знаєш, а я теж по-хахляцьки можу розговорювати. Тобто не питання мови, не питання чого-небудь іншого, дайте людям нормально жити. Тому поляки підійшли дуже прагматично. У них же ж теж були дуже багаті люди на початок 90-х років. Вони їм чітко сказали, ви можете залишитись олігархами, але померти олігархами. А друге, ви можете залишитися просто багатими людьми в нашій країні, які не будуть впливати на політику. І ті багаті люди, які були олігархами, прийняли рішення не бути олігархами, а залишитися людьми з повагою у своїй країні, з робочими місцями, багатими людьми, до яких гарно відносяться. І це принципова відмінність України з Польщею. У нас 4 олігархи, їх осталось 4. Все-таки пробують керувати всією нашою країною. Вони з цим не справляються, вони топляться разом з своїм бізнесом, вони бідніють, але вони все рівно вважають, що він повинен мати телеканали, він повинен мати свою політичну партію, фракцію у Верховній Раді, приймати закони, а що далі, то вже така сутність питання. Тому ми на тому етапі, де вони повинні зрозуміти, що ви можете бути в нашій країні багатими людьми, створюючи робочі місця, будуючи церкви, створюючи багато інших речей. Але, будь ласка, від того, що називається олігархат, ви маєте відійти, тому що не стане ні вас, ні країни. А тоді це відкриє дорогу людям, які прийдуть до влади, які знають, що робити, як робити. Не на день, не на два, не на три. Тому що, знову ж, перший етап адміністративно-територіальної реформи поляки робили 11 років. Тобто те, що вони з сільських рад переформатовували, вони спочатку зробили експеримент. Наклали земельну реформу, наклали податкову реформу, наклали освітню реформу, відпрацювали 3 роки. Потім вони за 9 років вийшли на те, що реформували повністю старі сільські селищні ради, які в них були, вони перейшли до гмін. Потім 2 роки з гмін перейшли до повітів, тобто вони реформували райони. А потім задумалися, чи треба нам взагалі області, воєводства в них називаються. Потім прийшли до висновку, що є функції, які не є у повноваженнях району, не є у повноваженнях гміни. Тому воєводство має бути. Таким чином, 9 плюс 2 і плюс 2, 13 років в них зайняло серйозної фундаментальної роботи. І сьогодні от, поляки перенесли вибори президента з 10 травня на 26 червня. Дуже серйозна боротьба між опозицією і владою. Але одне питання, яке не дискутують ні опозиція, ні влада, це адміністративно-територіальний устрій. Все було зроблено суперякісно. Тому хто виграє місцеву владу, важливо, але ніхто не думає про те, що його треба переробляти, тому що якісно зроблено. Я вам дякую. Ще таке питання до вас, оскільки ви представляєте політичну партію «Країна». Ми напередодні виборів. З чим плануєте йти до людей? Чи ви вже прописали свої основні меседжі, чи ні? Ну, у нас меседжі є, і вони не нові. Чому? Тому що ми у процесі політичної боротьби з 2014 року. Я був обраний головою іншої партії на той період часу, у вересні 2014 року. Ми дуже успішно працювали. І от сьогодні, коли тут в Кропивницькому ми спілкувалися з людьми, люди кажуть, то вже ж мало часу лишилося до виборів. Я кажу, я у 2015 році приїхав у Кропивницький. Вибори теж були в жовтні місяці. Я приїхав перший раз зимою, нічого не вдалося запустити, люди були дуже інертні. Потім я приїхав в березні, потім приїхав у квітні, і нам тільки після жнив під кінець липня 2015 року вдалося структуруватися і зайти вже далі у місцеві вибори. А далі ми були надзвичайно успішними. От той результат, який ми отримали в 2015 році на виборах, ми стали п'ятими із 132 сил. Ми взяли 6,92% підтримки в загальнонаціональному масштабі. Але для мене навіть не кількість депутатів була настільки важлива, чи відсотки, які ми набрали. Для мене було дуже важливо, що ми отримали рівномірну підтримку в Луганській і Донецькій областях, в Тернопільській, в Чернівецькій, у Закарпатті, на Одещині і так далі. Тому це було важливе питання. Це якраз до того, що ми якісь не різні, надумані речі. Тому на кінець 2018 року, а далі ж було в нас низка виборів до новостворених громад, ми вийшли вже на перше-третє місце. І коли ми набрали рейтинг 18%, стало зрозуміло, що а хто ви і звідки? Тобто ми ж тут 4 поділили весь цей процес, а ви звідки? Тому нічого дивного не відбулося. У жовтні 2018 року державний виконавець у Міністерстві юстиції просто переписує керівництво партії по підроблених документах на зовсім інших людей. Але ви уявіть, я вже 9 разів об'їхав країну. Я підняв тисячі людей, у нас 5 тисяч депутатів. Як же їм дати хід вперед? І під час президентської кампанії до мене звернулася низка політичних партій, щоб я їх міг очолити. Я не міг нову партію зареєструвати. Чому? Тому що ті, які мене збивали, ще залишалися в Міністерстві юстиції. Тому ми знайшли дуже хороше порозуміння з старою партією 1993 року. Номер її 15 в реєстрації. Називалася вона з самого початку партія вільних селян. Потім вільних селян-підприємців, а в 2010 році вони перейменувалися на партію відродження села. І ми вирішили, що ті люди, які були в аграрній партії, які не змирилися з її таким збиттям, плюс актив партії відродження села, ми на основі двох створимо нову силу. Тому фактично це не якесь нове формування, це просто поєднання зусиль людей, які багато років робили схожі речі. Ідеологія одна, консервативна. Так, у серпні 2019 року мене обрали головою партії відродження села, а ми всі разом вирішили її перейменувати на партію «Країна». Чому? Тому що дуже легко звучить. Моя земля, моя країна, власне те, що стосується людини кожного дня. Далі по процесу формування до нас приєдналося багато людей із Української народної партії Костенка Юрія Івановича. Багато з тих, хто починали з В'ячеславом Чорноволом. Тому ось сьогодні це от таке поєднання різної якості людей, які несуть в собі націонал-патріотичні традиції, консервативну ідеологію. І от якщо подивитися на шапку нашу, то на шапці у нас зелений колір. Це ліс, вода, поле, все інше, те, що важливо для міста. Екологія, чисте повітря, чиста вода, продукти харчування – все те, що дає можливість нам жити. Тому, власне, так і з'явилася нова назва партії «Країна», але це не щось штучне створене, це скоріше політичний інструмент, який вималювався з такими муками з 93-го року до сьогоднішнього дня. Сьогодні ви вже спілкувалися з жителями області. Фактично, у вас вже є розуміння, наскільки розгалуженою буде структура? Чи в кожному районі буде представництво вашої політсили, чи десь, можливо, ні? Ми будували аграрну партію як структуровану 100% знизу до верху. І більш структурованої партії на момент збиття в Україні фактично не було. Ну, десь «Батьківщина», може, приблизно на одинаковому рівні. У нас була вже 71 тисяча членів партії на той період часу. По мірках Європи це велика потужна партія. Тому, якщо має бути вибудована політична сила, то, як говорив Іван Степанович Плющ, партія – це не інструмент виборів. Партія – це інструмент самоорганізації суспільства. А далі виборів може бути дуже багато. Але специфіка місцевих виборів, що якщо в парламентських виборах, десь у Києві там, може зібратися якась група людей, назвати це з'їздом і проголосувати за список кандидатів у депутати, то на місцевих виборах місцевих кандидатів у депутати має право висувати тільки місцева організація. Через те, що сьогодні важливо, і це те, що я пояснював усім людям, що нам треба швидко структуруватися. Тому що, якщо прийде той етап, де планка виборців опуститься нижче 15 тисяч, де фактично не залишиться пропорційної системи. Якщо ви не маєте місцевої організації, ви фактично не зможете попасти до місцевих органів влади. А який ще елемент також обговорення зараз у комітеті, в тих, хто вносить кінцеві зміни до виборчого законодавства, що в певних регіонах є сильні місцеві партії. От на Черкащині є, там, на Львівщині і так далі. І для того, щоб не пустити ці місцеві партії у місцеві вибори, є ідея в тих, хто її виношує, що треба, щоб партія висунула в загальнонаціональному масштабі не менше 2/3 кандидатів у депутати до обласних рад. Тільки тоді ти можеш бути допущеним до виборів. Тобто, якщо люди не розуміють, що вони повинні структуруватися, що у них повинні бути місцеві організації, вони повинні бути по всій країні, то реально приходимо до того етапу, де гравців буде 4 на місцевих виборах. Тому ось моє завдання сьогодні. І це дуже цікава функція голови партії, коли ти, як голова партії, ти будуєш. Це велика рутинна робота, у якій ти не маєш ніякої вигоди. Вигода твоя одна – успішна держава на етапі, коли побудуєш цей процес. Коли б у поляків не було тої партії Стронніцтва Людового, якщо б вони не зберегли руками свій уклад, приватну власність на землю, вони б не були б успішною державою на сьогоднішній день. А от сьогодні, що в нас четвер? Сьогодні, от поки ми з вами спілкуємося, в Лєдніці у Чехії зустрічаються лідери 4 країн – Чехії, Словаччини, Польщі та Угорщини. Що ці хлопці будуть обговорювати? Вони будуть обговорювати, як їм жити далі. Чому? Тому що вони найкраще справились з коронакризою. Згадайте чехів, словаків і так далі. Поляки так само кажуть, наша економіка нікуди не падає. Тому з точки зору такого зрушення економічних центрів, я очікую, що країни Східної Європи будуть ставати сильнішими. І от тут би нам бути разом з ними, в тому, що ви кажете. Земельне законодавство. Всі країни, які вступали до Європейського Союзу, мали 8 років на адаптацію свого земельного законодавства до Європейського Союзу. Бери цей пакет, що ми і зробили. Накладай на Україну з нашими умовами, які є, все маєш рішення. Адміністративно-територіальний устрій, про який ми тільки що говорили. І тоді ти можеш приїхати 5-м до цих хлопців і сказати, хлопці, а я ж від вас нічим не відрізняюсь. Я зроблю все так само, як ви. То чому ж ви мене не звете на такі зустрічі? Да, у мене економіка слабкіша, але я не хочу бути там сірою зоною, буфером між вами і Російською Федерацією. Я хочу бути тут з вами. Але треба робити схоже, як вони роблять, і схожими правилами, як вони роблять. Тоді тебе будуть приймати до такого клубу і до такого спілкування. Наскільки я розумію, поки що з України нікого не позвали в такі консультації, і ніхто про це не говорить. Ви вже згадали про коронавірус, нікуди не дінешся від цієї теми. Чи вплине якось карантин і інші пов'язані якісь обмежувальні заходи через COVID-19 на майбутні вибори? На вибори не вплине з точки зору проведення виборів. Чому? Тому що за період ковіду і карантину в багатьох країнах світу було проведено 11 різних виборів. Єдина країна, в якій вибори, серйозні вибори переносилися, це Польща. Але це не пов'язано з ковідом, це внутрішньополітичні баталії. Із 10 травня на 26, по-моєму, неділя, 26 червня поточного року. В всіх інших країнах вибори відбуваються. Через те вони відбудуться в Україні. У липні місяці ми будемо бачити правила. Хто вспіє до них адаптуватися, буде грати у виборах, хто не вспіє, не буде. Питання тільки, чи це будуть тільки вибори до місцевих органів влади, чи це будуть додатково разом з ними позачергові вибори парламенту, чи це може бути настільки ситуація непрогнозована, в якій можуть бути і вибори президента. Навіть так. Ну, в нашому житті все можливо. Ніхто ж не прогнозував 4-14 рік, правильно? Хто міг згадати? А я категорично проти такого розвитку ситуації. 3-ю революцію нам вижити буде надзвичайно важко. Тому я кажу, що краще, чим робити отакі недолугі кроки там по децентралізації, не робити їх зовсім. Скажіть, що ми не справилися. Нам реально треба час для того, щоб виконати всі підготовчі кроки. Да, це дуже незручно, тому що треба робити зміни адміністративно-територіального устрою, але як-небудь не треба, так уже було. Давайте не повторювати того, що було, і робити ще гірші наслідки. Тому Хай би вже були просто місцеві вибори там у цьому році, я би сторонником був цього. Я не є сторонником того, що знову ж ми повинні розганяти уряди, парламенти і так далі. Але це повинні бути якісні уряди і якісні парламенти. Я вам дякую за розмову. Давайте її підсумуємо. Значить, перше, що нам потрібно готуватися до виборів і уважно з'ясовувати, що нам пропонує влада, правильно? Друге, нам потрібно розуміти і розібратися з децентралізацією нарешті, так? Так. Третє, вибори відбудуться за будь-якої пандемії, погоди і все інше. Так, але є ще специфіка одна, що якщо, знову ж, перед попередніми місцевими виборами основним джерелом інформації була місцева влада, до якої можна було прийти і розпитати всі нюанси, то зараз основне джерело інформації не в місцевої влади, а в Кабінеті міністрів, в Офісі президента і навіть не в Верховній Раді. Тому сьогодні навіть меру міста треба думати, що буде осінню, якщо він планує балотуватися, наприклад, на слідуючий термін бути мером міста. Одного, другого, третього чи четвертого. Тому що обговорюється також ситуація, що мер має бути висунутий політичною силою. Тобто, якщо ти не готовий, ти кілька разів обирався по мажоритарній системі, уже знак запитання великий. А за декілька місяців знайти базу, з якою рухатися політичної сили, важко. Другий варіант, що якщо це пропорційна система, то рада, чи то міська, чи то районна, чи то обласна, буде сформована виключно політичними силами. Тому, якщо ти мер, але ти не маєш своєї фракції, то ти фактично є весільним генералом у своєму місті, обраний людьми, але ти нічого не можеш робити. Тому отака дуже цікава ситуація, заплутана ситуація, в яку ми заходимо в літо. В літі, як ми з вами говорили, розібратися з усім буде важко, але закони якісь будуть прийняті у липні місяці, от від того і будемо думати, що і як. Я вам дякую за розмову. Нагадаю, спілкувалися сьогодні з Віталієм Скоциком, доктором економічних наук і лідером партії «Країна». До зустрічі.